поки російські війська грузнуть у болотах та якось намагаються пройти хоч якусь дистанцію, українські військові не гають часу та відточують свої власні уміння. Зараз ми будемо свідками того, як це відбувається в одному з підрозділів територіальної оборони міста Харкова. Мішенна обстановка. Наблюдаємо гонги, стріляючих 7 чоловік. Наказую всім виконувати заходи безпеки. Вот оно. До бою, скорее! Поруби мишеню в огонь! Пострел! Выше! Ты не помню, чего не... Проводилось заняття з особовим складом операторів «Турми ТИС». В умовах війни необхідно навчити особовий склад розрахунків «ПТУР», правильно виконувати стрільби з «Турми ТИС», щоб особовий склад був готовий до зіткнення з ворогом. Адреналина много. Никогда не стрелял. Сначала страшно, а потом в основном адреналин.